Він їм усім простив. Вони те чули, і навіки вічні його слова потіхою їм будуть. А тільки я непрощена зосталась, бо я не можу їм простити за нього. Я всіх і все ненавиджу за нього. І ворогів, і друзів, і юрбу. От той народ безглуздий, що кричав: «Розпни його, розпни!» І той закон людський, що допустив, невинно схинуть. І той закон небесний, що за гріх безумних поколінням вимагає страждання крові смерті соромної того, хто всіх любив і всіх прощав. Умер він, зраджений землею і небом, як завжди одинокий. А тепер я тут сижу, як завжди одинока, таремні сльози лью і проклинаю все те, що він любив. І з кожним словом все більш надію трачу на рятунок. І вічно, вічно буду одинока на сьому і на тому світі. Так, ніколи не скінчиться темна туга, і вічно буде жаль палити серце. То завтра прийдуть ті прихильні друзі, що тричі відрікалися від нього. І та родина, що ніколи в ньому не бачила пророка, прийдуть, здіймуть його з креста, бо вже ж він не живий і більше мучитись за них не може. Покроплять лявами слізьми і лагідно сповіють його у хусти. Понесуть покірно під наглядом ворожих вояків, сховають і поче розійдуться, а може потім з'їдуться докупи. Тепленьким словом згадують про того, про кого з життя так мало дбали. Ох, як би я тепер хотіла кинуть отруйними словами їм в обличчя, немов гарячим приском. Хай би очі випекло їм, ті очі безсоромні, що сміли тут дивитися на муку того, чийого всі не варть мізинця. Я знаю, якби з'явилась я, ненавистю спотворена в обличчі, вони б жахнулись би і запитали: «Яке тобі до нас всіх діло, жінко? І я на те, що я на те б сказала? Я б мусила мовчати, бо ненависть не має голосу на поминках того, хто всіх любив і всіх прощав. Ой, горе! В той час, коли всі зберуться згадати того, кого я так любила, я буду всім чужа і одинока, не признана ніким, бо сам Месія не приставав мене! О, Сине Божий, нехай в моїм житті все неправда! Та вір мені, що я тебе любила! Чи ти гадав, я не зріклась себе? Зріклась, я прокляла себе і душу, ту душу, що не хотів прийняти Месія собі на жертву! Де ще більше горе, чим не могти вітати за друга душу!»